В Одесі відбулася церемонія прощання з учасником визволення міста від німецько-фашистських загарбників, кавалером ордена Червоної зірки, ордена Вітчизняної війни першого ступня Миколою Московим. Попрощатися з Миколою Івановичем та висловити свої співчуття прийшли представники міської ради та ветеранських організацій. Николай Іванович – це був чоловік з колосальною історією, життєвою історією, історією складною. Достаточно сложный жизненный путь он прошел, путь солдата. Солдата, который со школьной скамьи одел форму и практически до конца своей жизни с ней не расставался. Вдвойне для нас очень важно сегодня оказать дань почести и внимания, провести последний зимой путь Николая Ивановича. Это герой нашего города, уважаемый человек. Я, конечно, желаю, чтобы он никогда не был забыт, и память о нем жила вечно. Чтобы мы помнили тех людей, которые посвятили свою жизнь служению Родине и защите человечества. Полковника запасу, героя нашого міста, в останню путь провели з усіма воєнними почестями. У почесній варті біля труни офіцера стояли курсанти військової академії. Прощання відбулося в супроводі оркестру Південного оперативного командування. Телеканал «Репортер» приносить співчуття близьким та друзям Миколи Івановича. Вічна пам'ять.